Продовжуємо із Сергієм Черватим, речником східного угрупування наших військ. Пане Сергію, вітаю. Доброго вам. Для початку, як минула ніч на вашому напрямку? Наскільки вона інтенсивна була? На нашому напрямку залишаються два головних напрямки, де йдуть, скажімо, бойові дії. На Бахмутському напрямку сили оборони продовжують утримувати ініціативу, тиснути на ворога, хоча він пробує контратакувати цієї доби, зокрема в районі Берківки. А так, на цьому напрямку 406 разів ворог обстріляв нас різними типами артилерії, 12 боєзіткнень відбулося, 73 окупантів знищили, 156 поранили, двох взяли в полон, підбили два ворожих танки, 4 БМП, реактивну систему залпового вогню «Град», легкий броньований артилерійський тягач МТЛБ, 3 склади з боєприпасами і 2 безпілотних апарати «Ланцет». Вчора, коментуючи ситуацію в районі Бахмута, Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, сказала, що є просування на цих ділянках фронту. Наскільки вони відчутні, можете сказати? Ну, вони йдуть, і там йде така, скажімо, поетапна робота, метою якої є утримання ініціативи, нанесення максимальної втрат ворогу, і при цьому максимально зберігаючи свій особовий склад і інші сили і засоби, адже у нас немає такої розкоші, щоб ми могли, у нас немає переваги над ворогом, тому ми діємо виключно використовуючи правильну тактику, використовуючи напрацювання наших штабів, які щодоби думають над тим, як правильно рухатись вперед, при цьому не втрачаючи багато свого власного ресурсу. Спілкуючись з вашими колегами з півдня, більше з південного напрямку, я постійно чую про те, що основною проблемою у просуванні і відвоюванні нашої території у росіян є серйозні мінні поля, якими всіяно все навколо. А на Бахмутському напрямку що є такою найсерйознішою перепоною на шляху до просування вперед у нас? Там, безперечно, ворог також мінує територію, всебічно використовує як природні типу водних або інших там перешкод, а також систему фортифікації. Тому перед активними діями у нас проходить дуже детальне поетапне планування, навчання і злагодження підрозділів. Як проходити мінні поля, як проходити і різного роду перешкоди, типу там як дротяних загороджень чи ровів, в тому числі використовуючи техніку як радянського зразку, яка у нас була, так і надана вже партнерами, як, наприклад, танків «Біпер» німецьких. Ух ти. Цікаво. Дякую за цей момент. І, пане Сергію, а що на Лиманському напрямку в районі Лимана? Наскільки там інтенсивно росіяни намагаються діяти? Так, ворог уже багато тижнів підряд намагається бути там активним, атакує, за цю добу 5 разів атакував, зокрема в районі Невського, Тернів, Білогорівки, 607 разів завдав різних артилерійських ударів, 7 авіаударів, 46 окупантів під час відбиття атак було знищено, 118 поранено, знищено ворожий танк, 320-мм міномети, самохідний міномет «Тюльпан», 2 польових склади з боєприпасами, також один контрабатарейний радар «Аістьоно» і 5 автомобілів. Тобто інтенсивність там не зменшується їхня, наскільки я зрозумів з цих статистичних даних. Так, вони концентрують там сили і намагаються атакувати. А касетні боєприпаси в зоні вашої відповідальності росіяни застосовують? Бо зараз ми говоримо про те, що американці нам передали значну частину снарядів касетних, і за даними CNN, вони вже навіть прибули в Україну. Наскільки росіяни от зараз ними користуються? Росіяни постійно користуються касетними боєприпасами. Це для них стала практика, починаючи з війни проти Ічкерії в Сирії і спочатку гібридної війни 2014 року і потім повномасштабного вторгнення в 2022 році вони постійно використовують і зараз не є виключенням, в першу чергу з таких реактивних систем залпового вогню, як «Смерч» і «Ураган», вони б'ють по нашим позиціям і по мирним містам касетними боєприпасами. Тому на все проходить час розплати і дякуючи нашим партнерам, у нас з'являється можливість адекватно їм відповідати.
Так, не перестаємо дякувати партнерам. І останнє коротке запитання, пане Сергію, хотів поцікавитися вашою думкою як військового. Тут зараз набирає обертів історія з генералом Поповим, командувачем 58-ї російської армії, якого відсторонили від служби за те, що він вищому своєму командуванню розказав про проблеми російської армії, і це все вилилося в публічну площину. Про що це свідчить з позиції армії, коли отакого генерала відстороняють за те, що він оприлюднює публічно, оприлюднює проблеми всередині армії? Цей випадок, так як Пригожин постійно принижував генералітет з Суровікін, деякі інші, тобто вони, наскільки там відомо, він нібито під арештом, тобто один з вищих генералів. Тому що в Росії очолюють чекісти, вони давно і системно не люблять військових, вони неодноразово демонстрували зневагу до них, постійно міністерство очолював або ставленик так чи їхньої, скажімо, ГБшної мафії, типу Іванова, давнього соратника Путіна, або Шойгу, який теж армія його ненавидить і зневажає, або перед тим це був Сердюков, також такий людина з бізнесовими замашками, яка не терпіла військових. Тому я думаю, там ще дуже багато йде таке, знаєте, бійка під килимом, і ще ми багато чого знаємо. Вони не люблять, я думаю, своє керівництво і за постійну і довгі роки зневаги безпосередньо до генералітету. Зрозуміло. Дякую дуже, пане Сергію, за пояснення. Сергій Череватий був з нами в ефірі.